14 числа він був звільнений з посади прокурора військової прокуратури, а в подальшому були зібрані документи, на підставі цього він в подальшому був звільнений з органів військової прокуратури та з лав Збройних сил. Також 14 липня вказаним наказом позивач відмовився ознайомлюватися. Було складено комісійно в присутності слідчого Жовтоніга, працівника прокуратури. Вказаною особою також засвідчили тот факт, що позивач відмовлявся ознайомлюватися вказаним наказом. Відповідно до інструкції проведення судового розслідування, це має здійснювати члени комісії, голова комісії. Ви були членом комісії чи головою? Ні, я членом і в склад комісії не входив. Скажіть, будь ласка, то чого ви намагалися нібито мені щось довести? І також в службовому розслідуванні йде, що вам безпосередньо здійснена стяганина у службовій діяльності, що ви отримали відповідні стягнення. Крім цього, вказані факти. Значить, в судовому засіданні оголошується перерву до 11 годин присідання, 11 годин 30 хвилин 21 жовтня 2016 року.